Тим часом 110 бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Найгарячішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там ворог не полишає спроб зайняти оборонні рубежі наших воїнів. Росіяни атакували українські позиції 46 разів. Бої тривали поблизу Воздвиженки, Миролюбівки, Михайлівки і Зеленого поля. З нами на зв'язку Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Пане Сергію, перед тим, як перейдемо до обговорення оперативної ситуації, зверну увагу наших глядачів, що зараз мова піде про збір для пілотів-бомберів 59-ї бригади. Конкретно зараз розпитаємо, про які потреби йде мова у пана Сергія. Я просто зверну увагу, що QR-код традиційно на ваших екранах і номер картки також можете бачити. Долучайтесь до збору. Пане Сергію, я вас попрошу розповісти про ці потреби. Ну, коротенько, значить, що збираємо на комплектуючі для FPV-дронів і наших засобів РЕБ. І коротенько скажу, саме завдяки цим зборам має можливість вдень і вночі дуже активно працювати нашими засобами враження безпілотними літальними апаратами різних типів. І також за допомогою засобів РЕБ, які ми сьогодні, ну, скажімо, комплектуємо, в тому числі вже самі, от, в середньому за добу приблизно біля 100 різних літальних апаратів, їхніх деактивуємо за допомогою саме цих засобів. Тому велика подяка всім, щира подяка, хто долучається до цього. Це, ну, те, що дійсно нам зараз вкрай необхідно. Друзі, ще раз. Мова йде про Покровський і Курахівський напрямки. Найгарячіші напрямки нашого фронту. Те, що каже Сергій, мінус 100 ворожих дронів завдяки тим засобам РЕБ. Кожен ваш донат, кожен ваш сканування QR-коду чи номеру картки, так, введення, це якраз таки інвестиція у той засіб РЕБ, який відмінусує ворожий дрон. Це інвестиція у нашу з вами безпеку. Це потрібно нам з вами. Це не 59-й бригаді потрібно. Тому от ми зараз починаємо, розуміємо, що початок розмови, початок збору. Розганяємось. Зараз, станом на зараз, назбирали 5 тисяч за 57 секунд. Давайте ще швидше, давайте ще більше. Кожна гривня, вона є важливою. Пане Сергію, от концентруючись та, на тих напрямках в зоні вашої відповідальності, в зоні відповідальності вашої бригади. Сьогодні дивився на аналітику The Economist. Вони все ж порівнюють там з курською операцією, так, і тим, що було до цього, і що є після цього. По Покровському напрямку, який є частиною напрямку Донецького, вони кажуть, навпаки, після старту Курської операції ще більше обстрілів, ще більше атак. Ситуація змінилася, але в сторону іншу. На практиці, що фіксуєте ви? По кількості, по тактиці, по характеру? Ну, спроби їхні з самого початку Курської операції, як ми її називаємо, вони, скажімо, збільшились спроби штурмів. Максимальна концентрація, ну, була там на цьому Покровському, Курахівському напрямку. Все, що можна і було в наявності, вони кидали. Зараз більш активніше вони працюють саме от напрямку Мирнограда, біля Новогродівки і можливістю вийти на трасу Покровськ-Карлівка, там в напрямку населеного пункту Михайлівка. От. Оце те, де більше всього вони кидають особовий склад. Но при цьому хочу сказати, що саме за останні, мабуть, дві доби от така ефектна в лапках просування їхнє, воно зменшилось. Все ж таки зменшилось, і це каже про те, що, ну, мабуть, те, що підрозділи як нашої бригади, так і сусіди наші активно обороняються, ефективно обороняються, і ворог нищиться в максимальній кількості, тільки все, що ми бачимо, і до чого ми можемо дотягнутися. От, тому оце й дає той ефект. І вони ж не можуть, ну, скажімо, бути безкінечно. Вони все одно рано чи пізно закінчуються. І кожен день ми їх мінусуємо.
Зранку от була спроба штурму Карлівки, населеного пункту, от там з підтримкою бронетехніки, але теж успіху не мали. Тим часом 100 тисяч, 110 вже. І ви молодці. Так, це Микита звертається до наших глядачів. Дякуємо вам за те, що долучаєтесь. Не зупиняйтесь, будь ласка, у нас ще розмова триває. Пане Сергію, я хотів би вас перепитати про резерви, які вони підтягують. Якщо ми, зараз говоримо про те, що вимушені російські окупанти перекидати на Курщину підрозділи з, ну, там, з Харківщини, з тимчасово окупованих територій, то звідки вони беруть резерви для наступу на Покровський, на Покровському і Курахівському напрямку? 120 тисяч вже ми назбирали. Будь ласка, щодо резервів, яких їм вистачає, звідки вони їх беруть? Вони ці резерви накопичили дуже довго. Це практично цей, ну, від нас на південь той же Бердянськ, той же Генічеськ, той же Крим також. От, і багато-багато, ну, я вже не кажу цих, їхні перші армійські, другий армійський корпус ЛНР, ДНР і так далі. От. Сили накопичували, вони були, ну, там же ж велике місто Донець, де можна сховатися, скажімо, і не висвічувати там скупчення особового складу. Тому, також відверто скажу, що те, що спостерігаємо, там в подальше вже цих резервів немає. Саме тут, в тих містах, де я вам сказав. Вони вже навіть в окремих випадках виставляли в військових частинах надувних цих солдатиків, знаєте, надувні техніку військову, щоб, ну, спостерігали зверху для того, щоб там, типу, все в порядку, всі на місцях. Це треба враховувати. І ворога не треба недооцінювати, але не треба переоцінювати. Вони все одно закінчуються. Якщо реально у нас буде підтримка з неба, що зможе відганяти їхні ці літаки, які, скажімо, не так активно зараз використовують кабели, все одно використовують, і це небезпека. От, і повітря, скажімо, перейде під наш контроль, то, ну, скажімо, я думаю, і Генеральний штаб, і Головнокомандувач знайдуть ті резерви, які зможуть не просто їх зупинити тут, а все ж таки і перейти в контрнаступ, і з часом вигнати за кордони нашої батьківщини. Так, 150 тисяч назбирали 160. Вже, 160, молодці, 160, давайте, у нас є пара хвилин, може до 200 дотягнемо. Знову ж таки, тепер на 160 тисяч потреб менше у пілотів-бомберів. Пане Сергію, стосовно артилерії, от нещодавно бачили всі ми цифри, оприлюднені главкомом Сирським, загалом по лінії фронту, 1-3 паритет. По артилерії співвідношення, по вашому напрямку ситуація яка? Бо ми ж розуміємо, 1-3 – це така збірна солянка. Окремо по напрямкам ситуація може різнитись. Що по Покровському, Кураківському? Ну, якщо рахувати по кількості вистрілів, то в середньому плюс-мінус так і є. Угу. Постріл з їхнього боку і з нашого. Тобто обстріл наших позицій і те, що ми. Але скажу слідуюче, це не каже про те, що у нас нічого немає і ми абсолютно там волі. Це каже про ефективність роботи наших артилеристів, в першу чергу, спроможність влучати з першого пострілу, там, з пристрілочного пострілу вже попадати в ціль. Тобто, ну, це тільки майстерність, скаже, і бережне ставлення до боєзапасу, резерву. Ми завжди, ну, так нас навчила перші дні повномасштабного вторгнення, що треба економити снаряди, і тому просто так не вистачаємо. Це, ну, це яке стало у нас уже прям в кожному підрозділі, в кому бойовому розрахунку на кожній гарматі, вони так ставляться, ні, це я залишу, хай воно побуде. І намагаються завжди, от з першого, там, другого пострілу вразити ціль, яка тільки є. Тому, а ворог, понятно, що у них задача, фюрер дав, дійти до Покровська, там щось іще, ну, робимо все, щоб цього не відбулося. Пане Сергію, спасибі вам. 200 тисяч ми встигли назбирати. Друзі, після завершення нашої розмови, коли будете дивитись цей фрагмент так в повторі, бачите цей QR-код, він є актуальним. Збір є актуальним все одно. Тому скануйте його, номер карти теж вписуйте, донатьте
кожна гривня є важливою. Сергію дякуємо. Сергій Цехоцький – це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.